Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Поки я готую відео про Чингісхана, щоб ви не сумували, поговоримо сьогодні про вампірів. Але не спішіть перемикати, я не розповідатиму банальні речі про часник, розп'яття, свічада та пиття крові. Тутка буде чистий фольклор. Надихнула мене на це відео нещодавна знахідка польських археологів поблизу села Лузіно. Біля цвинтаря 19 століття було виявлено близько 450 скелетів. Їх черепи були затиснуті між ногами і з монетами у роті. Це робили з метою перешкодити монстрам повстати з могил. І такі знахідки – не рідкість для Польщі та інших західнослов'янських країн. Тому сьогодні ми поговоримо не про голівудських Дракул, щоденники вампіра та Блейдів, а про наших рідненьких упирчиків, про обряди та забобони, пов'язані з ними. Тому намастіть окраєць хліба салом з часником і гоу на полювання. Перші згадки про вампірів можна знайти ще у Вавилоні. Там їх називали акшари. І як ви думаєте, хто це такі? Правильно, жінки, але демонічні, які виходили опівночі і полювали на дітей. По сусідству з Вавилоном є Індія. У них, в свою чергу, є богиня Калі, що зображувалась із іклами. Загалом, найстаріші згадці про вампіра буде з 6 тисяч років, а легенди про них повстають в стародавніх Греції та Вірменії. Вампіри є навіть у далекій Ісландії та Скайрімі під назвою Драурх. Якщо зібрати усі відомі легенди та перекази, то у світі можна нарахувати понад 100 видів вампірів. Проте це все далеко і нас не стосується. Адже все більше вчених схиляються до думки, що класичні байки про вампірів прийшли у західну культуру саме зі слов'янського фольклору. Поки до наших земель ще не дістався Netflix та не зробив з монстрів асексуалів без гендеру, то слов'янський бестіарій найкраще змалювала студія CD Projekt Red у грі «Відьмак». Проте там є неточності. Наприклад, вампіри під іменем Альп і Брукса не слов'янські. Перший – це взагалі німецький демон і любив ласувати дітьми. Другий, точніше друга – жінка-вампір з Португалії. У нас та деяких адекватних сусідів, наприклад, в Польщі, вампірами були упирі, вурдалаки, вєщі та інші. Так історично склалось, що досить довгий період ми були під владою сатої самої Польщі. Тому наш фольклор має спільні риси. Я це до того, що багато інформації про нечисть на території України можна знайти у польських джерелах. Наприклад, у матеріалах до демонології українців 19 століття дуже цікаве чтиво можна знайти інформацію, що на Черкащині вважали, що священнику, оби той не перетворився в нечисть, потрібно залити очі олією після смерти, бо попи заздрісні і хтиві. Непостійна рубрика «Хвилинка Чингісхана». Блять, тему джина. Чингісхан теж пив кров, але вампіром не був. У монголів це був ритуал доказу вірної дружби аж до смерті. У такий спосіб Темуджин та його друг Джамуха поклялись одне одному, що будуть братюнями до кінця днів своїх. Але, вочевидь, не подіяло, оскільки згодом стали найзлішими ворогами одне одному. Отож, перший представник кровосісів – стригонь або вампір-селянин. Стригонь – це любитель ковбаси і горілки, працьовитий господар і темпераментний чоловік, який плодить дітей навіть після власної смерті. Він був популярний саме на польсько-українському пограниччі. Цей вампір за життя був людиною з двома душами. Взагалі, наявність двох душ, двох сердець, двох пар зубів є спільним коренем для слов'янської нечисті. Стригоня, одна з його душ, вертала за світів. За життя ця людина мала певні ознаки, що вказували на її майбутню професію. Лунатизм, бліде та червоне обличчя, звичка розмовляти з собою. Взагалі, зовнішність завжди була предметом постійної уваги. Особа, в якої бліда шкіра, повні червоні губи, довгі нігті та волохаті долоні, була вампіром. А ще волосся на долонях вказувало на самотність людини. Щоб потенційна нечисть нею не стала, то перед смертю варто провести таїнство миропомазання. Проте, якщо магія вуду не вдавалась, то, наприклад, той самий стригонь не починав свою кар'єру з сіяння хаоса і смерті. Деякі перекази свідчать про те, що вони часто допомагали селянам.
а деякі навпаки. Один лісник, що перетворився у вампіра, відправив на той світ свою дитину. Решта родини утікла. Проте це виняток з правил, оскільки стригоні обожнювали любов. Один з них після смерті для своєї дружини накохав аж 7 дітей за 3 місяці. Зазвичай стригоні були злосливими бешкетниками. Сиділи в костелах, гризли свічки, спокушали священників, перетворюючись в дівчину. Сьогодні, напевно, тенденція змінилась, і вони перетворюються в хлопчиків. Проте, як і всі вампіри, вони мусять повернутись в гріб до світанку, бо перетворюються в калюжу смоли. Якщо ж цей вампір набридав, його треба було позбутись. Як? Ну, наприклад, відрізати горішки. Але це радикально. За повір'ями, стригонь мав таку ж фізичну силу і звички, як і за життя. Тому його можна було задобрити ковбасою з горілкою, або ж дати ляпаса, він образиться і піде. Проте це спосіб більш фольклорний. Щодо реальних методів боротьби з вампірами, то на початку відео я згадав про знайдене поховання. Польща є лідером за кількістю таких знахідок. Слов'яни боролись з нечистю куди жорстокіше, ніж в голівудському кіно. І для цього причиною стала масова істерія вампіризму у 18 столітті. З чого все почалось? Паніка розпочалась зі спалаху ймовірних нападів вампірів у Східній Прусії та Габсбурзькій монархії у 18 столітті, яка поширилась на інші країни. Першими офіційно зареєстрованими вампірами були Петер Благоєвич і Мілош Чечара з Сербії. Благоєвич помер у віці 62 років, але нібито повернувся після смерті і попросив у сина їжі. Той відмовив, і наступного дня його знайшли мертвим. Благоєвич пізніше нібито повернувся і напав на кількох сусідів, які потім теж відправились на той світ. Через 2 місяці після похорону, всього за 8 днів від незрозумілої хвороби, раптово померло 9 його односельців. Причому кожен з них стверджував, що напередодні вночі до нього прийшов небіжчик – Петер. Вдова померлого не вірила в ці розповіді, поки одного разу вночі мертвий чоловік не почав стукати їй у двері, вимагаючи, щоб вона видала йому його взуття. Бідна жінка була так налякана, що на ранок у поспіху назавжди покинула рідне село. Другий вампір – Мілош Чечара, колишній військовий. Помер чоловік зненацька під час косіння сіна. Сусіди пліткували про покійника, що на нього колись напав вампір. Після його смерти люди в околицях теж почали відправлятись за світи. Була поширена раціональна думка, що Мілош живий, а зробив шоу тільки для того, щоб грабувати сусідів. Проте все ж Чечара був мертвий. Ці два інциденти були дуже добре задокументовані. Чиновники досліджували тіла, писали звіти та видавали книги по усій Європі. Істерія тривала майже ціле покоління. І тут людській фантазії для самозахисту від злих духів не було меж. Слов'янські ванхельсінги вважали, що тіло потенційного кровосіся потрібно закопати обличчям до землі, щоб вампір її кусав. Ось звідки взялась погроза «ти в мене землю жерти будеш». У труну кидали жменю насіння маку для того, щоб вампір всю ніч був зайнятий його підрахунком. В рот небіжчику засипали просочі пісок. На шию небіжчика клали серп або косу, щоб голова відділилась від тіла, якщо вампір вирішить повстати з мертвих. Під язик клали камінчик чи монету, а руки зв'язували за спиною мотузкою з обрядовими травами. Щоб ускладнити уперю шлях нагору, його позбавляли ніг. У язик встромляли голки з метою перешкодити уперю смоктати кров. Ну, а найпопулярніший спосіб боротьби – це гострий дерев'яний кілок. Південні слов'яни віддавали перевагу гліду, а в інших місцях популярністю користувались клен, липа і осика. Чому осика? За легендами, саме з неї в Ісуса був хрест. Роми теж вставляли голки та цвяхи у різні органи небіжчика, обкладали його залізом. У Болгарії було знайдено понад 100 скелетів з металевими предметами всередині, наприклад, з наконечником для плуга. За віруваннями болгар, вампіром стають тільки злі люди, тому на всяк випадок до північного диктатора варто використати один з цих методів боротьби з нечистю. Як бачите, це дійсно була істерія. В вампірів вірили видатні люди просвітні, такі як Вольтер. Проте знайшлась і одна розумна жінка – імператриця Марія Терезія. Ви з нею зустрічались у 8 класі на уроках всесвітньої історії або ж історії України. Вона заборонила оскверняти могили та тіла, а за порушення цієї заборони обіцяла кожного перетворити на вампіра. Власне слово «упир» походить зі старослов'янського «опір»,
Відомий він у нас був ще з 12 століття. Слово це, в свою чергу, походить від тюркського «убір» або «убер», що означає «відьма». Уперем могла стати особа, проклята перед смертю, людина, яка відправилась у вирі раптово, небіжчик, через якого стрибнула тварина, самогубці, відьми, нехрещені діти і так далі. Це прокляття не оминуло рудих та ліворуких. Рудих вважали аномальними. Рудоволосі не потраплять до раю, бо мають злу природу. В Єгипті їх приносили в жертву Озірісу, бо вірили, що такі люди є представниками Оріфлейму та бога зла Сета, який теж був рудим, а його царство червоною пустелею. Рудим був Юда Іскаріот, той чувак, що Ісуса римлянам здав. Юда повісився все на тій же осиці. Шульгам теж не щастить. Ліворукі приносять нещастя. Якщо, наприклад, пташка пролетіла з лівого боку, це вважали поганою прикметою. Латинське слово «sinister» – «лівий» – означає «несприятливий». У Месопотамії права рука символізувала добро, а ліва – зло. Диявол сидів по ліву руку від Бога, поки його не скинули на землю. Бог не згодить ур у вікінгів був ліворуким. Упері були крутіші за вампірів. Вони могли шкодити людям навіть удень. Наприклад, вилізши на дзвіницю, вони починали кричати, а хто їх чув? Божеволів або ж умирав. Вони могли позбавити життя власним диханням. Володіли психокінезом, змушуючи людину задихнутись увісні чи лунатизувати. За народними віруваннями, упері здатні насилати зливи, засухи, голодомор, Сталін упер, холеру та чуму. Є свідчення, що в Карпатах у 1831-му під час епідемії сільська громада спалила запідозрених в упирстві на Терновому вогнищі. Із документів, які зібрав Володимир Антонович, відомо про спалення підозрюваних у насланні Моровиці на Поділлі в 1738-му і 1770-х роках. Нещасним попередньо замазували рота свіжим гноєм, зав'язували очі вимоченою в дьогті ганчіркою або повністю окунали в дьогті. Іноді все ж доходило до абсурду і у Красилові на Хмельниччині. У 1720 році спалили запідозрену в чарівництві жінку, вина якої, по суті, полягала лише в тому, що вона дожила до 120 років. Але деякі упері були добрі. Записано розповідь українських селян Чигиринського повіту про вампіра, який захистив козака від ката. Уперями, до речі, могли стати любителі оковитої, а пояснюється все тим, що у нечисті було червоне обличчя. Тому через це померлому заливали чвертку горілки, а потім в хід ішов кіл. За одним із тверджень, упері їли лише несолену їжу. Щоб не перетворитись в уперів, існували різні звичаї. На Волині господині, які випікали хліб, накривали печі на ніч, щоб не вмерти з відкритим ротом, бо після смерти повернешся і з'їси усіх. У слов'янській міфології також є вампір-жінка – стрига. Нею могла стати панянка, котра померла під час пологів, тому її хоронили на місці для самовбивць. Якщо ж жінка позбавлена волосся під пахами і на лоні, то це ознака того, що вона стане нечистою. Вважалося, що ці нежиті літають вночі у формі сови і нападають на нічних мандрівників і людей, які заблукали вночі в лісі, висмоктуючи їхню кров і поїдаючи їх нутрощі. За іншою інформацією, вважали, що стриги не завдають шкоди людям, але віщують неминучу смерть. Боролись зі стригою таким самим чином, як і з попередніми представниками вампірського світу. Але був ще один метод – підкладання під язик покійника аркуша паперу з написом «Ісус». Хоча, якщо ви єврей, то таким способом можете створити собі голема, але то інша історія. Були у нас і вурдалаки. Це нечисть з вміннями вампіра та вовкулаки, але з додатковим бонусом у вигляді чорної магії. Розрізняли два види вурдалаків – вроджених та зачарованих. У поляків та сербів були поширені повір'я, що вурдалаки особливо небезпечні взимку на святки. Можуть набути вигляду колядників і проникнути в домівку. Інформації про масові вампірські поховання в Україні я не знайшов. Але існує міська легенда в Івано-Франківську. За словами містян, там є поховання вампіра. У 1974 році в місті сталася серія дивних смертей. Людей знаходили бездиханними, з маленькими ранками на шиї. Радянська влада спростовувала будь-які припущення про вампірів, адже подібних істот просто не буває. Але тим не менш, вампіра розстріляли, а його могилу для чогось нібито випалили. А загадкові смерті після цього припинилися.
На Канівщині є могила панночки, про яку писав Гоголь. Якщо вірити місцевим, то на її могилі лежить величезний камінь, щоб вона не могла піднятись з мертвих. На сьогодні це все. Наступна тема про нечисть буде на Івана Купала. Пам'ятайте, історія – це сексуально, а фольклор – то прелюдія. Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео. Або ставши спонсором каналу.